Усі на захист України. Працівники ДАІ Прикарпаття відбули в зону АТО. Туди відрядили 5 екіпажів із 15 працівників Державтоінспекції. Їхнім завданням є несення служби на блокпостах на сході України. У відрядження відбули інспектори роти дорожньої патрульної служби. Спеціальний інструктаж перед від'їздом провів начальник УМВС України в Івано-Франківській області підполковник міліції Микола Семенишин. Він наголосив на бездоганному виконанні службових обов'язків, дотриманню дисципліни та законності. Після цього інспектори отримали зброю та бойове спорядження, а також благословення та освячення від духовенства.